Часто звертаються клієнти, які шукають прям от найнижчу ціну ремонту, там гідроциліндрів, рукавів високого тиску, чи більше спираються на якість? Ну, зараз вже, мабуть, процент людей, які шукають якість, трошки більше. Раніше це було виключно ціна дешевше, дешевше, дешевше. Але зараз люди, мабуть, вони вже неодноразово опікались об дешеві ціни, але погану якість. Тому вони все-таки шукають, ну це 60 на 40, 60% людей готові платити за якість, і 40% все-таки людей шукають подешевше, щоб поставити на сьогодні, а далі вже як буде.